Перші дні жовтня традиційно є багатими на свята. У цей час вітають педагогів, відзначають Всесвітній день музики, згадують категорію населення, за плечима якої довгі, повні різних життєвих перипетій роки, людей похилого віку. Багаторічною традицією є й те, що делегація з представників влади обласного, районного і міського рівнів приїжджає до геріатричного пансіонату, аби засвідчити свою шану ветеранам війни та праці. Про те, що ті заслуговують на таку увагу, свідчить саме їхнє життя, переконаний Віталій Француз. Голова Житомирської обласної ради також подякував персоналу пансіонату. У такому закладі, говорить, працювати зможе тільки по-справжньому хороша людина. Ви, які пережили ліхоліття війни, які після війни відроджували, відбудовували народне господарство, серед вас є ті 53 чоловіка, якщо я не помиляюсь, які є ветеранами Великої Вітчизняної війни, є учасники бойових дій, є інваліди війни. І я хочу сказати від нас, від трошки молодшого покоління ветеранів, вам велике спасибі за ті добрі справи, які ви в своєму житті зробили на благо нашої батьківщини. Не забувають про мешканців геріатричного пансіонату і земляки. Часті гості тут учні шкіл Бердичівщини не оминають заклад своєю увагою і дорослі. Інакше і бути не може, кажуть посадовці, адже рідному місту та району присутні в актовій залі віддали десятки років свого життя, працюючи на те, аби бердичівська земля квітнула і багатшала. Повірте, що те, що ви побудували в місті Бердичеві, воно нічого не зруйновано. Тому що команда міського голови Василя Мазура, наша команда, ми ставимо завдання побудувати і зробити місто більш красивим і комфортним для жителів. І повірте, коли ви буваєте в місті Бердичів, ви бачите, що місто з кожним роком стає красивішим і красивішим. У нас особливе відношення до вас, до ветеранів, особливе відношення до пансіонату. Хоча б не мов би він напряму не належить до нашої структури підпорядкування, але коли є свята, ми приходимо до вас з подарунками, також сьогодні прийшли з подарунками. Коли у вас є якісь питання чи з концертами, з дітьми, ми приходимо завжди. Коли у вас є якісь проблеми, коли були проблеми з опаленням, коли була проблема з теплозабезпеченням, то в цьому пансіонаті ночував і міський голова, ночували всі наші служби для того, щоб все було зроблено і все було добре. Велике щастя зустрічати старість у родинному теплі. Життєві обставини склалися так, що цим людям не пощастило. Тому завдання і влади, і в першу чергу тих, хто тут працює, говорили виступаючі, зробити так, аби люди не відчули горя самотності. Адже саме нею і немічністю страшна старість. Дуже важливим є цей день, адже, якщо взяти історію, Україна прийняла ініціативу Організації Об'єднаних Націй і святкує, відзначає цей день. І дуже важливим є те, що ми сьогодні вкотре звертаємо увагу і наголошує нам цей день саме, що ми маємо звертати належну увагу до людей похилого віку, до демографічної ситуації, до старіння населення. Здоров'я вам! Успіхів обслуговуючому персоналу, натхнення, терпіння. Вони жили і працювали серед іншого і для того, аби одні люди могли дарувати радість і щастя іншим. Так, як це робить багаторічний друг закладу, колектив Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Не раз протягом року ці маленькі артисти окупують сцену пансіонату. Ось і у перші жовтневі дні вони з особливою щирістю дарували свій талант тим, хто залишився зі старістю сам на сам.